26 вересня 2014 року ви обіцяли організувати громадські слухання з приводу проблеми з підковими павільйонами на вулиці Небесної Сотні. Однозначно будемо рухатися в цьому напрямку, але на сьогоднішній день, ви знаєте, рішення, яке приймалося сесією міської ради про призупинення торгівлі, а саме стосувалося підковів, воно рішенням суду призупинено, і тому ми чекаємо остаточних рішень. Будемо далі рухатися. Скажіть, ще таке питання. В ефірі СК1 28 травня 2015 року ви розповідали про критий мистецький майданчик на вулиці Михайлівській. Скажіть, будь ласка, коли він буде? Значить, давайте так. Я не розповідала про критий майданчик, а саме від когось з молоді житомирян звучало це питання. Mm-hmm. Тобто, чи можна це зробити? І я тоді насправді сказала, що однозначно ми будемо рухатися і будемо робити. Ситуація в тому, що взагалі-то ця сцена, вона зроблена на фонтані. Я думаю, що все ж таки на перспективу було б гарно, щоб відновити цей фонтан і щоб він був як фонтан. Але отримали доручення управління, буквально ось після відпустки позавчора, отримали доручення, ми спробуємо підремонтувати, підвести все це до того стану, щоб до дня міста все ж таки там цей майданчик відбувся і щоб було там все приведено до порядку. Але я думаю, що навесні, ну незалежно від того, да, хто там пройдуть вибори, все ж таки потрібно навесні думати про фонтан, тому що він існує і він є, а може поряд з ним тоді мати якусь сцену. Чи вирішується дана проблема про самоявку членів виконавчого комітету і яким чином? Вже сьогодні підписане розпорядження. В ньому, в цьому розпорядженні, в переліку питань на сесію, яка відбудеться 29 липня, є питання про зміни в складі виконавчого комітету. Кінцевий перелік тих, кого ми будемо пропонувати вивести з складу виконавчого комітету, він буде сформований завтра після засідання виконавчого комітету. Ну, тому що там теж хтось, хто не з'явиться, він буде включений додатково завтра. І ще останнє питання. Знову ж таки, про родини, в яких народилися трійня. Так. Ви обіцяли забезпечити їх земельними ділянками для будівництва нових будинків. І ще наголошували на тому, що вони мають бути десь поряд, щоб вони там один від одного далеко не розходилися. У нас таких родин три. Тоді, коли я про це говорила, звернулися тільки дві. Третя родина не зверталася, ну, напевно, не планує будуватися чи з якихось причин. Дві родини отримали рішення сесії, в нас є, теж ми можемо вам їх надати. І одна родина вже почала будуватися. Вони обидві родини отримали на Карбутівці в гарному місті. Дві земельні ділянки. І останнє питання, яке, напевно, всіх дуже цікаве, чи підете ви в мери? Передчасно. Про це передчасно. Я вважаю, що передчасно. Ще на сьогоднішній день немає закону до кінця не прийняти зміни. В четвер, я сподіваюся, бо я є запрошена в Верховну Раду, запрошений міський голови великих міст. В четвер мають голосувати цей закон. Після того, як буде проголосовано, буде зрозуміло, яким шляхом має рухатися Україна в цьому напрямку. Я однозначно тоді визначусь і вам повідомлю. Добре, спасибі велике. Дякую.